Привіт. А як тебе звати? Ліда. А скільки тобі рочків? 5. А розкажи нам, про що ти мрієш? Завести собі кошку. Клас. А як ти думаєш, а про що, чому дорослі перестають мріяти? Потому что просто у них много времени для работы. И за, ну, за кем-то ухаживать, за животным каким-то, тем временем. Дякую.